Ти з подіву годну мудрощу визначиш обов'язки анілам і людям. Справ ласкаві, аби на землі стрегли нашого життя анілові. Дуже в небі завше певню службу перед Тобом. Через нашого Пана Ісуса Христуса, Твоєго Сина, Тури з Тобом живе і крулює в єдності Духа Святого, Бог через всі віки віку. Читання з книги пророка Даниїла. Дивився я, аж доки не було поставлені престоли і не засів ветхий день. Одіж на ньому, немов сніг, була біла, волосся на голові в нього, немов чиста вовна, престол його, як полум'я вогненне, колеса його, як вогонь палаючий. Ріка вогненна розливалася, виходила поперед нього. Тисячі тисяч йому служили, і селена безліч перед ним стояла. Суд засів, і розгорнуто книги. Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах
ішов ніби син чоловічий. Дійшов він до ветхого деньми, і приведено його поперед нього, і дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його – влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Це є Слово Боже. Богу є темно тій. Evangelii od svätého Jána. Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідки знаєш мене?» сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш? Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». З
Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день Церква все обходить свято архангелів Михайла, Гавріла і Рафаїла. Це ж цим ангелам посвячений ваш храм, ваша парафія. Тому, напевно, може, в вашій свідомості вони більше на щодень є, так як, може, нераз досвідчуємо, що про ангелів між нами, великими, якось так порідше розмовляють. І так здається, що справді часом ми про них так якби забуваємо. Ми згадуємо про них, а при цьому вони нам Богу дають, щоб нам особливо в тяжких ситуаціях допомагали, щоб були завжди з нами. Молитва до святого архангела Михайла. Я теж цю молитву молився, коли з нами Скрінтин говорив про це, і біскуп розказував, і так здається, він 1991 року, можна сказати, від цього року це вже буде 12 років. І тоді помню, що я щодня цю молитву справді молився. До того часу, як можна сказати, теж великий і священником, ну, не так систематично, не так регулярно молився цю молитву. Але тоді, коли була про це мова, про велику потребу цієї молитви, а коли здавніше це був якби такий наказ, що кожен, після кожної служби, молилися священики цю молитву. І зараз, власне, теж, я думаю, справді, кожен з нас відчуваємо цю потребу. Просити архангелів, особливо Михайла, так як він називається, хто як Бог, так знаєте, написане на цьому малюнку, Deus, ut Deus, власне, це нам показує, що він є, можна сказати, так сильним, як сам Господь, що Бог йому довіряє саме тяжче справи. Так читали із Откровення святого Йоанна, що в небі відбувався війна, велика якби бійка Михайла Архангела проти злого духа. Знаємо, що Михайло Архангел виграє цей бій. І власне тому в нашому житті особисто, якщо про нього буде тут мова, добре, якби ми спомнули про це, що ми маємо так сильного помічника в боротьбі зі злим духом. А з практики бачимо, що ми майже кожен день попадаємо в таку ситуацію, що ми майже кожного дня нам треба як-то звалчати такого злого духа, мусимо проти нього якось протиставлятися. І не один раз досвідчуємо, бо кожен гріх – це є наша перегра з ним, що ми піддаємося йому, що ми не перемогли його, а могли перемогти. Якби ми, може, в таких моментах собі були згадали про Михайла Архангела, Михайла, значить, хто знає, якби ми так міцно трималися і тої практики, і то, що нам церква дає, Бог нам дає на допомогу, набагато більше ми би тих всіх проблем і тих падінь могли перемогти, щоби ми звичинжили, якби так, правда, то зло, але не своїми силами. Власне, але силою тих святих архангелів, які
на які нам Бог дав. Далі, сьогоднішній день, споминаємо також Гавриїла. Бог є силою, тому що він багаторазово переказував людям накази Бога. Він був посиланий особливо в такі моменти, коли мав об'явити щось дуже важливе. Знаємо з Евангелії, коли приходить до Діви Марії, звістити їй цю радісну новину. І тут, думаючи про це, якщо він був посланий від Бога, щоб об'явив нам так важливу новину, то так само, нераз шукаючи якісь розпізнання правди Божої, шукаючи про те, думаючи про те, яка Божа воля, і нераз не знаємо, як рішити в совісті своїй і так, і так, і думаємо, хотіли би пізнати, як зараз, який крок зробити. Тож, якби ми подумали про нього, попросили щирим серцем, допоможи нам. Правда, можемо прямо звертатися до Бога. Сьогодні пробож такий гарний приклад мені показав. Не міг спомнути, де щось поклав. Я то так не раз злощуся. Ну ж, як так, забув. А він тихенько перехрестився, каже, Боже, дай пам'ять. І побіг, взяв куртку і вже щось там знайшов. Не знаю. Значить, справді не раз мучився, не потрібно. Думаємо, шукаємо і так. Недобре вирішили свою ситуацію, проблему чи як. А вдруг молитва, щире прохання до Міхала, до архангела Гавриїла, якого Бог послав, щоб об'явив людям Божу волю, де нам могла бути не раз такою допомогою вирішенні правильно своїх проблем, своїх питань. І далі архангел Рафаїл, Бог лікує. Один сині ангелів, котрі стоять перед Богом. Про нього згадка в книгі Товії. Він доторкнувся очей Товії, долікував його, був проводником також. На дорозі, якби його сина, який мав йти за лікарством. Тому його вважає церква за такого покровителя в хворобах наших, який допомагає нам лікувати хвороби, як товариша на наших дорогах, який нас охороняє на дорозі нашого життя. Там знову знаходимо його допомогу і не один раз можемо згадати. Але так спитаємо щиро, коли ми собі в житті згадали про архангела Рафаїла, чи Гавриїла, чи Міхаїла? Власне, то це нам показує, що в нашій свідомості не так вони ще сильно записані, не так дуже згадуємо про них. Тому я сьогоднішній день, власне, так хотів тільки тим поділитися і нагадати нам всім і собі, що ми, якщо не пам'ятаємо про тих, про цю допомогу, то ми нехтуємо тим Божим даром і багато разів самі тратимо ці ласки, ці благодаті, які через них ми би могли осягнути, скільки багато добра могли зробити. Тому нехай сьогоднішній день ця служба нам що більше допоможе на щодень пам'ятати про власне тих помічників, які нам Бог дав. Я не кажу, що це мусить бути так, як кажу, тих 10 років вже стараюся робити, але я теж маю своє досвідчення, що справді мені ця молитва в багатьох випадках допомагає. І з щирим серцем звертаюся і думаю, що як Бог дасть, хочу молитися щодня цю молитву. Напевно, і кожен з вас і має, може десь читав, добре, власне, не запам'ятати, особливо в вашій парафії, де він тут стоїть, як ваш такий хронітел. Священний заплач. Вірим в єдного Бога, Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, єдиного вічного і невічного, і єдиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого єднородженого, Твоє Слово є зроджене, ще з усіма віками, Бог з Бога, ще
Воздаючи честь святим Архангелу Михаилу, Гавриилу и Рафаилу, которыми Пан Бог послужился в найважнейших делах своих, просьми, выставлялися за нами до Пана. Мудмися за Костю Святи, де под опіком святого Михайла Архангела был мощным вяром каплану и люду Божего. Кирия, Кирия, Алейсон! Święty Michał opiekował się nim nieustannie. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Módlmy się za wszystkie narody, by święty Gabriel Archanioł był najlepszym zwiastunem pokoju i dialogu między państwami. Kyrie, Kyrie, eleison. І те ще ненароджене, де святий Габріел Архангел був для них анілом милості родицю. Кирія, Кирія, Алейсон. Кирія, Кирія, Алейсон. Подмися за хори, де святий Рафаїл Архангел був для них лікарем і потішителем. Кирія, Кирія, Алейсон. Представляємо Богу через заступництво святих Михаїла, Габріеля і Рафала за живих і померлих. Кирія, Кирія, Алейсон. Кирія, Кирія, Алейсон. Особливий спосіб за цю парафію, що Господь благословив вам, особливо священникам, Отцю настоятелю і всім, хто доїжджає до цієї парафії, щоб Господь благословив вам. Кирія, Кирія, Алейсон. Кирія, Кирія, Алейсон. Помолимось за померлих, за всіх тих, які визнавали віру, які донесли ту дорогу вістку віри аж по сьогоднішній день. Щоб Господь дав їм вічне царство. Кирія, Кирія, Алейсон. Кирія, Кирія, Алейсон. Боже, Ти керуєш небом і землю в досконалій гармонії, справ то ласкаві, бисьми і ми гармонійні укладали справи дочесне і вічне ку хвалі ім'я Твоєго, і для нашого збавлення через Христуса Пана нашого. Thank you.
Богомольці. Мир вам, Сеньор, яре, дом твой, на честь и хвалу своєму имеем, а также на пожертви наші хлебу пощелочим дем. Всемогомольці, Боже, складами Твою офіару увєльбєння і покорні просіме, аби за вставініцтвом анілу ласкаві йом пшил, допровадзил нас до вічного збавєння, через Христуса Пана нашого. Амен. Пан з вами. І Духом Твоїм. Буре в серця. Дорогіє до Пана. Дяки складаємо Пану Богу нашому. Тим годне то і справедливе, слушне і збав'єнне. Абисме тобі, Ойче Святе, завше і всенде складали дємчинєнє. І абисме глушили Твоєм хвалем, тура яснєє в анілах і архангелах. Гди отдаємо честь Божоним через Тєбє анілом, вислав'яме Твоєм досконалость і потенгем. Вшеспанялость свята невидяних духов, познаємо, як єстись незмежений і годний милості понад ціле створення. З радостю лончимо наші голоси з хурами анілів, дуже через нашого Пана Ісуса Христуса, вєльбім Твій маєстат, разом з ними і волаю. Слушницем слави всяке створення, бо через Ісуса Христуса, Твоєго Сина, нашого Пана, мочом Духа Святого оживєш і усвєнцяв всього, ораз неустанно громадиш люд свій, аби на цілій землі складав Тобі офіарем чистом. Покорні благами Цим Боже, усвєнць мочом Твоєго Духа те дари, які принесли ми Тобі, аби ще стали тілом і кров'ю Твоєго Сина, нашого Пана Ісуса Христуса, який нам наказав сповнити то містеріум. Он бовім тей ноці, який був виданий, взяв хліб і дзінки Тобі складаючись, благословив, ламав і роздавав своїм учням, мовячи: «Їжте і їдьте з того всі, то є бовім тіло моє, które za was będzie wydane». Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom mówiąc: «Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę». Oto
to wielka tajemnica wiary. Prosimy Cię, Twoją Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy tego życia chwały. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętymi apostołami, męczennikami, ze świętymi archaniołami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Jana Pawła II, naszego biskupa Leona, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Amen. Uczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowo, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, święć królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Chryste, po Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z Duchem
lekarzmy sobie znak pokoju.